200 доларів їсть на мамочку, а я розумію. У вас є Ілька, простіть. Поэтому, в принципі, ви коли вона вирішилась, ми всі були готові, що вам не шло, ви нас не можете. Ну, в двох дам, Ілька, куди ви там везде робили. На А живеш так же в Ахасово? Не бабушка. Стася, ау, давай Рита тебя с Маргаритой...